Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Наша дійсність сьогодні, на жаль, така, що дуже багато навколо різного негативу. Ну, тут, звичайно, є і суб'єктивні, і об'єктивні причини. І от коли ти в такому негативному стані, то людина, звичайно, потребує виходу, якогось розблокування, якогось позитиву. Що в таких випадках ми робимо? Ну, можемо дивитися гумористичні програми, можемо дивитися кінокомедії, можемо піти в театр також на комедію. Ну, різні абсолютно, тому що оцей щирий сміх, оця добра усмішка нам дійсно дуже необхідна. Сьогодні у мене в гостях Одесит. А він продюсує дитячі музичні шоу. Він абсолютно є людиною, яка дотична до такого європейського фестивалю, як Одеса Класік. Небайдужий він і до драматичного мистецтва. Ну і я сподіваюся на те, що знає справжню ціну гумору. Це Роман Топілов. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже рада бачити вас тут на Хмельниччині. Які перші враження? Мне очень нравится ваш город. Да. Хотя, знаете, от некоторых хмельничан я вижу, что вот мы такой маленький, мы не Одесса, мы тут не то. Есть такое, да, чувство вот такой провинциальности, да? Мне очень уютно здесь и хорошо. И я часто стал бывать в вашем городе, но уже как минимум лет 5. Я с удовольствием здесь провожу день-два, иногда больше. А скажіть, от наскільки, що вам потрібно, коли от вам важко, наскільки потрібен вам гумор і наскільки дійсно він вам допомагає, і якого жанру? Ну, ми одесити, в общем-то, початок відповіді мені подобається. Ми навіть в самі тяжкі минути, ми все одно в юморі, і юмор спасає. Я ведь довго служив в армії, і були, ну, очень трудные времена, но я всегда шутил. И мне говорят, как ты можешь вообще? Я говорю, как вообще можно без этого жить? Мы не понимаем. У нас, собственно, само общение, оно всегда основано на том, что мы как-то прикалываемся. Мы не очень, как бы, не очень серьезно относимся к этому. Но наш лидер Михаил Жванецкий сказал, что... Ну, это даже не он сказал, это кто-то из англичан, по-моему, Бернард Шоу, что самые глупые вещи делаются всегда с серьезными лицами. Да, это, да, помните, да. Вы ешь пьеса «Барон Мюнхгаузен», и он там сказал же, да? Да. Улыбайтесь, господа, улыбайтесь. Серьезное лицо – это еще не признак юмора, да? И не признак ума. Это правда, но это было сказано в Мюнхгаузене, но на самом деле это, в общем-то, по-моему, ушел. Где-то такое есть. Uh-huh. Это не имеет значения. Uh-huh. Важно, что наличие юмора у человека, это значит наличие у него острого ума и способности взглянуть на себя со стороны и даже посмеяться над собой чуть-чуть. Ну, так якось дійсно легше все це сприймається, да, і да. Дійсно оце йде таке розблокування, відсторонення ситуації. А давайте поговоримо, власне, про п'єсу французького драматурга та Еріка Асу. От, який написав п'єсу «Круті віражі», от, для Алена Делона, ну, улюбленець абсолютно жінок, красунчик та свого часу взагалі. От, і п'єса дуже стала популярною свого часу. І потім у всьому світі почали її ставити, особливо пострадянський простір, та, і режисери, актори зацікавилися цією виставою. Не є винятком і Одеса, так, Романе Петровичу? Поставили. Я хочу чуть-чуть откатить назад. Давайте. И сказать, что в последнее время успешен спекулятивный театр. Спекуляции разные. Вы имеете на увазе, да, успех финансовый? Да. Угу. Да. Да, финансовый. Спекуляция лицом. Известное лицо, и тут уже его пускают в расход. Писанка там еще наш. Вот этот. Ну, зараз мова йде про антрепризный театр. Да. Угу. Неважно. Спекуляция темы. Одесситы, одесская тема, там какие-то япончики, ну, мишки, япончики того, там, да, и так далее, и так далее. Куча фильмов сейчас, что Россия, что Украина снимает в Одессе, на все эти одесские темы, все эти одесские разговоры, я имею что сказать, там, и так далее. Это ужасно все. И театр в Одессе сейчас очень увлекается театром. А чему вы говорите, что это жахливо? Потому что это спекуляция.
Потому что любая спекуляция, это, в общем-то, не от искусства, а от лукавого. Как только стало можно... Це просто тема іншої програми, дійсно. Якщо це зроблено якісно і дійсно затратно, скажімо так, бо це також історія, і ми також її маємо знати навіть з цієї сторони. Але продовжуйте. Когда большой актер использует эти элементы, это одно. Когда потом постфактум, то есть вот есть первая линия, да? А потом куча апологетов, это уже другое. Когда вышел фильм «Ликвидация», да. Это было одно. Это было талантливо. Хотя там тоже были перегибы, но это было талантливо. Дело там очень мой близкий приятель Люсьен Заславский, он ставил речь им всем. Было специально сделано чуть-чуть с перегибом, но это было сделано по-актерски хорошо. Когда после этого появилось много-много совершенно безвкусных постановок с этими элементами, это стало плохо. Ну, це вже та експлуатація, про яку ви, власне, говорите. Експлуатація одеського міфу, на ньому наживається вся Одеса, і КВН Одеська, і так далі. Вона приносить нам дивіденди, ну що в цьому плохого? Но вдруг мені захотілося зробити просто нормальну професіональну інтерпризу. Прості принципи. Хороша п'єса, хороший режисер, хороші професіональні актери. Очень просто, учитывая время наше непростое, ставить какие-то перегруженные философские вещи. Ну, ты, власне, про чего я и починала программу, да, что действительно. Дюрренмата сейчас как-то тяжело, да? Башни и все эти. Мы искали эту пьесу, посмотрели, что сделали до нас. Это мы сейчас говорим уже про крутые виражи. Да, про крутые виражи. Посмотрели, что сделано до нас. Пришли в некий ужас, потому что когда я прочел пьесу... Не сподобалось, да? А что вы бачили? Вы бачили постановку с Аланом Делоном? Нет, с Аланом Делоном я не видел. Я имею в виду Хазановскую постановку. С Анной Большовой? Да. Да. Не сподобалось? Нет. Вас краще? Да. Добре. Давайте мы зараз фрагмент подивимося с цієї вистави и продовжимо розмову. Добре. Мы дивимося. Антоня. Я с вами совсем запуталась. Вы меня не так поняли. Я говорил, что вранье достойно осуждения, но по телефону это совсем другое дело. Ложь по телефону. Ну как вам это объяснить? Легче переносится. Ну, вот, к примеру, если я смотрю вам в глаза и лгу при этом, это ведь не то же самое, как если бы я лгал вам заочно. А? Теперь мне все стало ясно. Подожди! Ну-ка, хотите, я буду с вами откровенен, а? Так вот, я нахожу вас очень привлекательным, очень! Нет, нет! Вы не привлекательны. Вы просто красивы. Очень красивы и соблазнительны. И перед этим фактом мое семейное положение отступает на второй план этого. Понятно? Но здесь одного моего желания недостаточно. Ваше тоже необходимо. Ну, спасибо, что сочли. Нужно проконсультироваться со мной. Сколько вам лет? Отже, Романе Петровичу, одеські віражі в одеській антрепризі. Перепрошую, круті віражі в одеській антрепризі. Давайте ми розкажемо трошки фабулу, щоб люди знали, що це. Здравствуйте, женатий мужчина. Жена уїхала на курорт лижний. Зустрічає красиву дівчинку в барі. Дівчинка йому улыбається. Він її приглашає себе домой. І починає розвиватися события. Выясняются одни обстоятельства, потом другие. Сюжет резко меняется. Получается, тобто дівчина вот такие, выдає себе спочатку за одну, потім за іншу. Да, совершенно верно. То повія, то журналістка. Да, да, да. В общем, в результате приходит к совершенно неожиданному результату в конце, к финалу пьесы. И
конец оказывается, ну, скажем так, трагикомичным немножко. Ну, можна про фінал не говорити, така буде інтрига, тим паче, що хмельничани зможуть же її побачити, так? Да, я очень надеюсь, что хмельничане придут 28 марта, 28 березня в театр имени Старицкого, 18:30 начало, и все это сами увидят. Это будет смешно, это будет очень здорово и очень интересно. И женщины все поймут о нас, мужчинах. Очень много, во всяком случае, поймут. А для какого глядача взагалі адресована ця вистава? Та для любого глядача. Да? Для любого. Ну, конечно, с такого возраста, когда уже все размышляют об отношениях мужчины и женщины. Ну, 16-17 лет, это уже достаточно. И можно уже и далее, можно, да? Можно уже дивитися. Угу. Я взагалі п'єсу читала, і дійсно те, про що ви говорите, що на перший погляд це така легковажна комедія, та, з інтригами, з різними сплетіннями. От, але тільки на сам кінець ти розумієш, який оцей філософський підґрунтя є там. Та? І ти розумієш, що от я би визначала таку тему, власне, того всього, що дійсно людина відповідальна за кожен свій крок, який вона робить у своєму житті. Це так. Я хочу сказать, что даже небольшие какие-то мелкие приключения иногда для мужчин заканчиваются часто трагично, часто вот как-то так, ну, как бывает в этой пьесе. Но здесь не только это поднимается, не только эти моменты поднимаются. Мне эта пьеса чем привлекла? Там раскрытие мужчины. Вот женщина там ни при чем. То есть вы пошли с самого чоловічого подхода до цієї вистави. Я увидел в этом глубочайший трагизм мужской судьбы, который, казалось бы, вот мужчина, все у него в жизни продвигается, ну, хуже, лучше и так далее, но мужчина, который ответственен, и мужчина, который безответственен к своей жизни, это приводит к совершенно плачевным результатам. Там трагичность заключается в том, что, конечно же, мужчина охотник, конечно же, мужчина всегда увлекается. Мы все, нам всем нравятся красивые женщины. И просто женщины, умные и так далее. И наши увлечения, мы иногда не отдаем себе отчета, что наши увлечения на самом деле могут иметь очень далекие последствия. Это во-первых. Во-вторых, попутно выясняется, что иногда сама судьба мужчины в жизни, в успехе, в работе, она целиком связана с женщиной, которая рядом с ним. И женщина, которая немного неудачи в личной жизни, он практически всегда неудачлив и в творческой судьбе. Я знаю много разных примеров, но вот такой вот срез мужчины, да, вот казалось бы, внешне успешного мужчины, ну, талант Илон уже красавец, да? Оказывается, что даже самые красавцы могут иметь много-много проблем. И вот то, что мы внешне видим, оно всегда... И я видел такие внешне совершенно счастливые пары. Вы зараз, Роман Петрович, говорите как психолог. І ви зараз говорите як людина, яка знає, про що говорить. Я знаю. Ви мудрий чоловік, який пожив життя, і який дійсно знає, про що він говорить. І ви знаєте, мені дійсно приємна ця ваша оцінка, і що ви дійсно до цієї п'єси підійшли от з чоловічої точки зору. Тому що от мені довелося слухати деякі інтерв'ю режисера і актора Геннадія Скарги, Скарги, правильно наголос, так? От, і я так зрозуміла, що в його житті все, що він
він робить як творча особистість, і взагалі як чоловік. Він робить для жінки, заради жінки. От навіть знайомство з Юлею, він це подає, як от захотілося щось зробити для цієї гарної жінки. І от він зробив для неї цю виставу і називає її діамантом, а себе називає таким обрамленням того діаманту. Наш Геннадій, он рыцарь настоящий. Он сын очень известного нашего одесского актера, режиссера Зайденберга. И для нас вот семейство Скарги, это Юля Скарга есть, его сестра. Они хорошие, очень сильные театральные актеры. И Геннадий поставил несколько замечательных спектаклей. Большим успехом в Одессе идет его постановка «100 йен за услугу». Це от, він теж про це говорив. І він, знаєте, що мені теж сподобалося, що він назвав такі жанри, які далекі від комедії. Він назвав жанр, те, що ви говорите, це в нього ексцентрична трагедія, це в нього щось інше. Теж я дуже здивувалася такому жанру, а це театр абсурду. І тут далі вже комедія. Так, «Стоєн за услугу» – це дуже Це в Лялькому? Це живий план чи лялькова вистава? Нет, это выстава для актеров. Живой план. Просто живой план, просто в здании театра кукол. Угу. Там очень хорошая сцена, небольшой зальчик на 200 человек, такой уютный театр. Я б подивилась, тому що цей жанр мені цікавий. Давайте повернемося до крутих віражів, подивимося ще один фрагмент і продовжимо розмову. Про режисера і актора ми вже трохи з вами поговорили, тепер давайте і про актрису скажемо декілька слів. Юлія Амелькіна – замечательна актриса, красива дуже. Так, дуже гарна жінка. Безумно обаятельна, харизматична. Вона, я з нею познайомився, коли я грала в нашому дитячому шоу. Вона там настільки ярко грала і настільки це все було здорово, що, А вона в якомусь репертуарному театрі працює, ні? Вона, так, вона працювала спочатку в російському театрі, зараз в українському нашому театрі працює. І вона зараз дуже багато знімається в серіалах. Угу. Постоянно їздить, знімається в серіалах, і скоро, я думаю, буде знати її вся Україна. Да. Вона хороша, безусловно, во всіх іпостасях. І, звісно ж, возникла ідея у Геннадія спочатку, возникла ідея зробити спектакль. И он пришел, он намекнул мне, что у него есть вот такая. А есть актриса? Он сначала меня пригласил на свою 100 йен за услугу, я посмотрел, что прекрасная режиссерская работа. Там очень непростой спектакль, прекрасно сделано. И я говорю, давай. И когда вот возник, я увидел, что спектакль возник, я вот тогда и принял решение запустить проект «Одесская антреприза». Как проект гастрольный. Угу. Мы, в Одессе вы також уже играли, да? Да? Мы в Одессе играем, да, конечно, угу. В Одессе уже состоялось 6 постановок, 6 представлений,
если не больше даже, 7, по-моему, даже. И последних 3 аншлаговых. 3 последних аншлаговых, просто уже практически без рекламы, потому что люди рассказали друг другу, и народ пошел. Это действительно интересно. Причем интересно всем. Женщины смеются над мужиками, а мужики смеются над собой. Там, так, там есть над чем посмеяться. Конечно, я там, например, когда смотрел спектакль, я видел себя как минимум несколько раз. А куда деваться? Мы где-то все одним миром мазаны, оказывается. Я понимаю, что почему Алену Делону это очень понравилось, потому что, ну... Ну, якому актору не сподобається, тим більше ж п'єса написана вже для актора старшого віку, та, десь за 50 вже, а грає в парі з молодою акторкою, героїнею молодою, там років 25, та, напевно. Напевно, кожен актор, кожен чоловік хотів би такий союз. Да. Там і як актерський союз хорош, і як, скажімо, срез отношений мужчины и женщины, причем в разных ипостасях и женщины, и мужчины, тоже там есть жизнь. То есть сказать, что это жизнь, это мало сказать. Это жизнь, это юмор, это трагизм, отношения, это все вместе взято, но это весело, это очень хорошо. Роман Петрович, а дивіться, давайте все ж таки про антрепризу ще поговоримо. Зараз, ну, багато, навіть в наше місто, багато привозять різних вистав саме такого напрямку, та навіть і репертуарні театри, але, ну, як ви кажете, експлуатується певна тема, так? От, і досить часто в антрепризі буває так, що збираються відомі актори, от, саме на один конкретну виставу, і саме гастрольний варіант, і вони потім, як то кажуть, іде чос по усіх і обласних, і необласних, по всіх містах. Одна справа, коли на афіші заявлені відомі імена. Принаймні, людина, не знаючи вистави, не знаючи п'єси, вона йде на ім'я. Так? Досить часто так буває, що розчаровується потім після того, що вона побачила. У вас, от ви намагаєтесь теж привести до нас виставу «Круті віражі», у вас немає ні імені, немає ні такої, ну, популярності в акторів, та? І це є певний ризик. Хмельницьк – перший город, куди ми виїхали. Так? Ну, во-первых, тому що я мечтаю привести Хмельницьк і концерт класичний. Ботвінова. Ну, це Одеса Класік, ви говорите про цей фестиваль. Я мечтаю привезти в Хмельницк, і дуже мечтаю в Меджибаші зробити open-air концерт великий. Також класичного, наприклад. Так, класичного, так. В таких вещах я мастак. Но я начал с самого простого, самого легкого. Это привезти спектакль и посмотреть на хмельницкого зрителя. Я очень верю, что Хмельницкий хороший зритель. Глядач у нас театральный, насправді, да, и да. знает цену справжнего театрального мистецтва. Хмельницкий замечательный оркестр, я слышал оркестр, да? Очень хороший оркестр. И я знаю хмельничан, которые, ну, которые, ну, уже стало, ну, да, любят, да, любят и театр, и, ну, решил привести. Да, мы в Хмельницкий малоизвестны. Но мы скоро будем известны и в Хмельницке, и для этого достаточно один раз увидеть нормальную, крепко сделанную, хорошую профессиональную работу. Мы не халтурщики. Это будет сыграно на все 100%, это будет сыграно максимально хорошо. В этом я абсолютно убежден. Ну, я бачу, що ви закохані. Я навіть дивилася, як ви, ну, дивилися на ті уривки, от, не дивлячись на те, що ви вже це бачили неодноразово, але ви дійсно, враховуючи те, що ви людина мистецтва, і ви знаєте дійсно справжню ціну в тому професіоналізму. Знаю, я хорошо знаю, і повірте мені, ні одної халтури ми не пропустимо. Зараз я веду переговори з другими режисерами, с Владом Троицким, с Кириллом Серебренниковым и даже с немецкими режиссерами, будем говорить так. Мы готовим антрепризный, даже музыкальный спектакль. Вот есть замысел такой, такой мини-опера современная. У меня... Живым оркестром? Все живое, только живое. Небольшой оркестр, отличные молодые голоса, все эти... Нафталинная опера, все это должно уйти. Ну, это уже мюзикл, да? Да. Нет, это будет опера, опера, именно опера. Мюзикл мой, с мюзиклом у нас все хорошо. 31 марта можете приехать в Киев, вы увидите в дворце политеха
наши гастроли в Киеве. Наши це чьи? Ну, нашего мюзикла. Одесская антреприза, но мюзикл, детский мюзикл. Дитячий. Детский мюзикл, да. «Хрустальний голос», Аріель он називається. Роман Петрович, на жаль, наш ефір вже просто завершується. Я просто хочу вам подякувати. Мені була приємна сьогоднішня ваша зустріч, мені була приємна ваша усмішка, і мені була приємна ваша чоловіча позиція. Правдиво. Дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Дякую вам щиро. Я рассчитываю, що наш труд буде хорошо оцінен здесь. Спасибо. Приїжджайте, завжди буду рада вас бачити. До побачення. До побачення. Ну, нашим глядачам я тільки хочу побажати дійсно побільше позитивних емоцій і якогось такого позитивного налаштування на життя. А що саме дивитися, куди ходити і куди ходити, це вже вам вирішувати. Це була програма «Під абажуром». До побачення.